Доброго дня, дорогі друзі, гімназисти, всі, хто сьогодні прийшов на свято. Сьогодні в нашій гімназії велика радість. Ті учні, які прийшли до гімназії вперше в цьому навчальному році, стають повноправними гімназистами. Сьогодні ви станете повноправними членами нашої великої дружньої гімназійної родини – гімназистів Виноградівської гімназії. Гімназії завжди були в історії культури України символом чистоти, гідності, освіченості. Випускниками гімназії були такі видатні особи, як Іван Франко, Микола Гоголь, Микола Драгоманов, геній космонавтики Юрій Кондратюк, видатні фізики Іван Полюй, Олександр Смакула. Гімназистом був і творець періодичної системи хімічних елементів Дмитро Іванович Менделєєв. Перший випуск у нашій гімназії відбувся у 2005 році. Але упродовж наступних років наші випускники заявили себе високими досягненнями у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах захисту КМАН, а також і в змаганнях міжнародного рівня. Але наш випускник, завдяки йому, випускникові Молнару Ервіну, про нас дізналися і на світовому рівні. Ці учні примножили в кілька разів. Храм цей щодня вони ходять учитись. Дар цей зумів їм усім пригодитись. Всі вони гімназиста гідні звання, бо мають розум, щирість, знання, любов, повагу, доброту, ще тепле серце, душевну красу. Вступаючи до рядів учнівського братства гімназії, урочисто присягаємо. Вступаючи до рядів учнівського братства гімназії, урочисто присягаємо. Бути гідними громадянами рідної України. Держави, її мову. Сумлінно вивчати історію нашої держави та її мову. Шанувати і зберігати традиції та звичаї нашого народу. Шанувати та зберігати традиції та звичаї нашого народу. Присягаємо. Присягаємо, присягаємо, присягаємо. Василинець Хмельницький. Дем'яну Іван, Запорозький Олександрі, Кедику Миколі, Кості Віктору, Ленділу Ярославу, Лукасу.